21 липня 1990 року активісти, які прагнули незалежності України, вирушили в похід містами і селами Чернігівщини, аби переконати людей в тому, що наша держава гідна свободи і самостійності. Оцей похід «Двін-90» і козацькими шляхами 1991 році сприяв тому, що на референдумі у 1991 році Чернігівщина дала високі показники за незалежність України. Близько 94% чернігівців проголосувало за незалежність України, а в цілому по Україні було понад 90%. І як не дивно, саме ініціаторами походу «Двін-90» була українська діаспора з міста Москви. На той час діаспору очолював двічі герой Радянського Союзу, льотчик-космонавт Павло Попович. Він був родом із України. Ця просвітницька мандрівка отримала назву «Дзвін 90-х» і почалася тут, на Красній площі, біля драмтеатру. І ось тут, на площі, було оголошено, куди саме ми вирушимо. Шлях пролягав через містечка і села Чернігівщини, тобто від Чернігова, через Куликівку, Версоч, Ніжин, Ромни, і мав завершитися на Сумщині у місті Суми. Головне завдання походу «Дзвін-90» було відродження української культури. Планувалося розповісти про українських полковників, гетьманів, співати і популяризувати українську пісню, українські народні звичаї і розказувати українську історію. Таким чином піднімати український національний дух. Колона учасників походу вирушила з Красної площі. На той час це була площа імені Куйбишева, і ми йшли до церкви Михайла Федора. Саме тут був палац наказного гетьмана Павла Полободка. І тут відбулась панахида вперше за багато років, і богослужіння проводив єпископ Української автокефальної православної церкви Роман. Колона учасників походу підійшла сюди, до колишнього палацу наказного гетьмана Павла Полободка, і розпочалося богослужіння панахида за наказним гетьманом. І несподівано пішов невеличкий дощик, який власне символізував, що похід дзвін благословляється. Перша зупинка походу «Дзвін-90-х» – районний центр Куликівка. Тут у Куликівці нас зустріли приємно, люди з зацікавленням слухали наші розповіді і пісні, адже тут на той час діяло Товариство української мови і був осередок Народного руху України, тобто вже були люди, які гуртували навколо себе. Ми проводили такі своєрідні концерти, розповідали гуморески. Таким, от, можна сказати, душею походу був композитор, співак і артист Микола Збарацький. Він грав на баяні, розповідав цікаві гуморески, і люди збиралися, слухали. Це було найперше, що треба було встановити такий контакт з людьми. А вже потім ми розповідали про політику, про державний герб України, про гетьманів. Співали «Ще не вмерла Україна», «Червона калина». Таким чином от люди слухали, а було таке, що і підтримували наші пісні, теж співали разом з нами. Одною з найцікавіших була зустріч у місті Ніжиня. На той час тут діяв такий потужний осередок Товариства української мови, і його організовував Микола Шкурко. І нас біля міста зустріли з хлібом сіллю. І учасники походу «Дзвін» вирушили у центр міста. І саме там, у сквері Шевченка, поряд із Миколаївським собором, і відбулися головні заходи. Був концерт, а потім ми зайшли у собор пам'ятку архітектури 17 століття. Людей наскільки було багато, що сам собор не вміщав бажаючих послухати богослужіння українською мовою. І в соборі стояли, і на хорах, а деякі люди просто стояли біля собору, тулилися, щоб послухати, хоч якось трішки почути українську мову, богослужіння українською мовою. І молодь, і люди старшого віку зібралися в церкві,
І деякі просто плакали, коли слухали богослужіння українською мовою, і це здебільшого люди похилого віку, то вони згадували, як це все відбувалось, і підспівували богослужіння. Була така зворушлива дуже зустріч. Учасники походу «Дзвін-90» проїхали не лише районними центрами, містечками, а й невеличкими селами. Так, це було 29 років тому, і сьогодні от ми прибули у Малу Загорівку, і багато чого змінилось. Ми бачимо і трішки зовсім іншу площу, і будинки. Але все одно ми згадуємо ті події, і ось зараз ми підходимо до учасниці походу «Дзвін-90» Лариси Дмитрівни Коровської, яка очолювала хор і зараз викладає в музичному училищі. Вона була свого роду душею походу «Дзвін-90» на Чернігівщині. На маленьких площах, десь на сходах магазинів, а в селах це було, як правило, під якимись хлівами, де була просто краща акустика, більш-менш затишно. Безумовно, що місцева влада, комуністична влада зустрічала нас скрізь дуже і дуже, м'яко кажучи, непривітно. Інколи були навіть такі жорсткі дії з їхнього боку. Я запам'ятала село Дмитрівка Бахмацького району, де нашого музиканта підійшов, не знаю, хто він там був, можливо, він був якимось партійним лідером комуністичним, але ледь не порвав баян, хотів отак от просто його розірвати, розтягти і розірвати. Тобто, безумовно, що влада противилась. Я пам'ятаю, що у Вертіївці нас не пустили в столову пообідати. Прості люди, знаєте, ну цікавість безумовно в людей була. Але, знаєте, дуже часто лунали такі заклики, що чого ви їздите, чого ви співаєте, працювати треба. В нашому репертуарі були такі, можна сказати, заборонені тоді, не можна сказати, а так воно і було, заборонені тоді такі пісні, якої у Лузі «Червона калина», багато стрілецьких пісень. Подобалась всім ця пісня, це гімн січових стрільців. «Ой, у Лузі червона калина похилилася». Чогось наша славна Україна зажурилася. Я говорю, що люди розуміли, що щось відбувається, щось змінюється. Учасники походу «Дзвін-90» приїхали в районний центр Борзна, і саме тут відбулись, можливо, найдраматичніші події. Адже нас весь час дивилися за цим походом компартійна влада. І ось тут, навіть коли ще автобус десь так поряд зупинився з площею, і автобус був заблокований, ми намагалися вийти з автобуса і розгорнути прапори і хоругви, але поряд з автобусом було кілька десятків мешканців містечка, які нас були налаштовані вороже до нас, і була дана команда зайти назад в автобус. І таким чином ми трішки, як можна так сказати, врятувалися від оцих всіх непередбачених суперечок. Десь близько години ми перебували в автобусі, чекаючи, поки трішки цей натовп вгамується. Але, можливо, це і спрацювало і краще, бо тим часом місцеве товариство української мови вже збирало людей тут на площі. І було кілька сотень бажаючих послухати учасників походу «Дзвін-90». І, власне, із автобуса потихеньку виходили учасники хору. Зокрема, Лариса Дмитрівна Куровська, Володимир Ступак. Вони ставали тут на площі і співали. І таким чином люди прислухалися до цього, і вже потім вийшли з автобуса всі учасники походу, зорганізувалися, і тут лунав не лише спів, а розповідали про українських гетьманів, про історію України, і люди були задоволені, і аплодували, прислухалися до нас.
І вже настрій був зовсім інший. Настрій був миролюбний, настрій був такий, щоб сприймалось позитивно. Тобто ми перебороли те, що хотіла організувати комуністична влада, місцеві партійні чиновники. Ми тоді перемогли. У Батурині вперше прозвучала панахіда за гетьманом України Іваном Мазепою. І вперше там пролунав гімн «Ще не вмерла Україна». Але одразу зазначу, що і в Батурині не так все було просто, коли ми зібралися на стадіоні, щоб виступити. Компартійна влада вивела жіночий хор, щоб вони співали народних пісень. І таким чином, щоб потім якось люди заслухались, та й пішли, не почувши виступ учасників хору нашого походу «Дзвін 90». Але люди чекали і, власне, дочекались наших виступів. І слухали вони і історію про Україну, про наших українських гетьманів і про сам Батурин. Бо, власне, далеко не кожен знав ось ту історію і ті, як кажуть, моменти, яким жив Батурин у 18 столітті. Ми оглянули також і споруди, які були у Батурині, і подивились руїну палац Розумовського. Похід був досить виснажливим. Надихали і давали сил люди, з якими активісти спілкувалися на місцях. Ми не завжди десь ночували в готелі, а і проживали у наметі, і харчувалися якось так на швидку, і, звичайно, стомлювалися. Але завдяки цьому спілкуванню з людьми ми отримали такий позитивний заряд. Ми розуміли, що ми потрібні. Що ми потрібні для того, щоб розповідати людям правду про Україну, пробуджувати у них таке от почуття відродження українське. І, власне, навіть коли ми виступали в якихось там, ну, один день там 3 чи 4 концерти було у селах. От, і це було так, стомлююче, але це, розумієте, ну, зміцнювало нас. Та навіть коли ми приїхали у Суми, то вже я навіть вже охрип трошки, ну якось, і не так співав, але відчуття таке було, ого, скільки ми пройшли, ну, як кажуть, скільки ми проспівали, скільки людей побачили, от, значить, ми робимо добру справу. І коли на Чернігівщині проголосувало близько 94%, а в Україні понад 90%, то значить, ми робили правильну справу. Ми, як кажуть, підняли людей. Останній пункт призначення – Суми. Ми всі стомилися, і хоча були ще натхненні, але вже у декого вже і трішки ми охрипли, і не могли співати, і нам сумчани допомагали. І саме там, у центрі міста Сум, була така організована зустріч чернігівців і Сум. Вже тоді казали, що дзвін дзвенів Чернігівщину і приїхав сюди, в Суми, щоб продовжити похід далі. Далі до Канева, до Тараса Григоровича Шевченка. І тут ми там у Сумах, власне, зібралися і теж розповідали, як це все відбувалося на Чернігівщині. Говорили про свої враження і також теж співали пісень. І були щасливі, що похід «Дзвін на 90 на Чернігівщині відбувся. Звідти учасники походу роз'їхались по домівках. До Чернігова Сергій Черняков привіз прапор України, який подорожував разом із групою. І на той час ще не було так багато синьо-жовтих прапорів українських. І виготовляли самі, як могли. І цей прапор, ви бачите, він вицвів. Адже пройшло стільки багато часу, він тоді майорів і в селах, і в містечках. Люди дивились до нього, підходили і запитували про цей прапор. Навіть ми казали, що у деяких мешканців там сіл є будиночки синьо-жовті. Тобто вони не забули ці національні традиції. І відповідно і наш прапор ось теж синьо-жовтий. Символ української держави, який прийшов всією областю.